Вінниччина отримала нового керманича. Вчора губернатором призначили Анатолія Олійника, донедавна очільника Томашпільської районної ради. Його сьогоднішнє представлення та позачергова сесія Вінницького парламенту не обійшлися без суперечок. Їх ініціювали противники кандидатури Анатолія Олійника. Більше знає Лариса Бондар. Вінниччина має нового очільника. Указ про його призначення 2 березня підписав ВО президента Олександр Турчинов. Губернатором Вінницької області став Анатолій Олійник. Анатолій Олійник народився у селі Вила Томашпільського району. Освіта вища. До призначення головою облдержадміністрації очолював Томашпільську районну раду. 3 роки судився з представниками партії регіонів, які намагалися довести незаконність обрання його головою райради. 3 місяці тому отримав рішення апеляційного суду, що він легітимний голова. Представляти нового губернатора в понеділок до Вінниці приїхав її колишній мер, а нині віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Всі органи державної влади використовують всі наявні механізми для стабілізації ситуації, для пошуку політичними засобами виходу з цієї ситуації, яка склалась. І можу сказати, що ми надзвичайно оптимістично дивимося на завершення тієї проблеми, яка є в нашій країні. Втім, з призначенням Анатолія Олійника погодились не всі. Своє «ні» новому очільнику області висловили вінницькі однопартійці Турчинова. Я представляю партійну організацію «Батьківщина». З нами ця кандидатура не узгоджувалась так, як і ваша кандидатура не узгоджувалась. І тому ми проти цієї кандидатури. Вже за годину на позачерговій сесії облради проти Анатолія Олійника виступили і представники Вінницького Майдану. Ми вважаємо, що цим уряд і влада порушує домовленості. І таким чином ми будемо звертатися до Турчинова з проханням, щоб кандидатуру губернатора переглянули і узгодили з Майданом. На захист нового губернатора встали ті, хто мав нагоду з ним працювати. Я скажу сьогодні за Анатолія Дмитровича, який працював в адміністрації 5 років, де весь Томашпіль за нього без виключення. І сьогодні при цій складній владі нашого узурпатора Януковича, де всі поскидали голови та посхиляли і працювали на нього, боялися, трусилися, він став опозиційним головою районної ради Томашпіля. Сам голова облдержадміністрації зазначив, що критика на його адресу лише стимулює до роботи. Переконує, він добре знається на проблемах і потребах районів і робитиме все, аби стабілізувати ситуацію у регіоні та Україні в цілому. Якщо я щось буду робити не так, підправляйте, в тому числі громадські організації, в тому числі громадськість. Я відкритий, я компромісний, я розумію те, що люди повинні навіть, не можуть, а повинні мати іншу точку зору. Серед першочергових завдань новий губернатор називає вирішення проблем із тепло- та газопостачанням районів. Не виключає кадрові зміни, але каже, що робитиме усе у рамках чинного законодавства, без порушення прав та гідності інших людей. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».